А ми не знаємо, куди їхати. Прямо. Прямо йдіть. Я. Прямо потім. Прямо, а потім наліво. Потім направо. А направо, так. У нас утримується 60 чоловіків, 7 жінок та 3 дітей. От. Найбільше це представники Афганістану, 12 чоловік, В'єтнам 10 чоловік, Бангладеш 7, Пакистан 5, Нігерія 4 чоловіки, Російська Федерація 4 чоловіки, решта по 2, по 1 чоловіку. Всього представників 26 країн світу на сьогоднішній день. Пункт передбачений на отримання 165 іноземців одночасно. Обмежується доступ, як скажемо, це приміщення от має свій режим на зону, так і кожен гуртожиток свої, кожен розмежовується, два гуртожитки у нас. Плюс вихід до їдальні. У нас їдальня трохи далеко розміщена, то вони їдальні у нас переміщаються. А так, основні об'єкти все знаходяться в межах. Ну, вже контрольовано. Діти, жінки мають вихід на зворотню сторону, там є майданчик, де діти можуть погуляти, побавитись, покататись, качелі. Так, ну зараз ми зайдемо в приймальне відділення. Приймаються документи, оглядаються іноземці, потім вони проходять через необхідні об'єкти, це мається на увазі, миються, дезінфікуюча кімната і поселяються в медичні ізолятори на термін для того, щоб пройти карантин. Ну, лікар проводить обстеження на рахунок захворювання і вже після того приймається рішення про переселення їх уже в гуртожитки. Ну, вони дуже чутливі до переохолоджень, часто хворіють на грип, ГРВІ. Ну, наш лунково-кишкове захворювання, тому що в них їжа в них інша, а у нас тут зовсім інша, і вони дуже важко привикають до нашої їжі. Так, в цілому, більш-менш вони здорові люди, молоді здорові люди, нормально. Це у нас приймальне відділення для жінок і дітей, так як ну, діти повинні знаходитись своїми батьками. Світлу пору добу дозволяється, якщо є батько, тут перебувати своєю сім'єю. Питання перше – хліба. Хоча, якщо розібратися, житній хліб вони не їдять, їм тільки біл. А норма передбачає це. Заміну зробити не можна. От питання харчування от виникало. Ну, воно виникає завжди, вони всі говорять, що ми не привикли цю їжу їсти і так далі. Вони, ну, в принципі, бажають те, що вони вдома харчувалися, але ж є затверджені норми, які ми маємо дотримуватися. Але в той же час їм почали на сьогоднішній день, згідно нових норм, видавати і молоко, і яблука. Ну, більше про це розкаже завідуючий їдальні. По можливості враховуємо їхні пропозиції, побажання, і це відображається і в складанні меню. Мусульмани не їдять м'ясо, а говядину. Але ж бувають такі випадки, коли в нас індуси були, тоді вони не їдять говядини, тоді треба шукати ще якусь альтернативу, курятину. Ну, в основному свинину ми за скільки часу тут працюємо, ми ніколи не разу її не використовували для харчування, тому що домінуючі є мусульмани. Під час місяця Рамадан, коли вони вдень не їдять, вони вдень постяться, вночі їдять, ми графік харчування переглядаємо. Вдень кормимо це ті християни, які не постять, то для них вдень йде процес харчування. А для мусульман, які постять, процес харчування переміщується на нічний час. Для мусульман в цих питаннях якраз повага до їхньої релігії, до їх віроісповідування, ну і традицій, тут ну, однозначно йде все на зустріч. А є якесь місце для цих молитв? Є там у нас відведене місце, де вони можуть зайти і помолитися. Сім'я, батько українець, значить, хто я? Я теж українець. У мене є документи, підтверджуючи, що отець Волинської області, село Мачулки, от він родився. А скільки ви вже часу тут? Ну, вже 9 місяців, осталось 3,5. А как вообще вам вот здесь условия пребывания? Здесь да. Детский сад. Настоящий детский сад. Только подгузников нету.
где все делается для того, чтобы им шикарно жилось. Що за 12 місяців особу не встановлять, особу не видворять за межі України, то після 12 місяців ми її випускаємо. Країни, де йдуть якісь локальні конфлікти, якісь є переслідування людини можливі по різних мотивах. Тому примусово цих людей ми не видворяємо. Процедура придбання квиточка, вона не така швидка, і при наявності коштів в того прикордонного загону, з якого вони, ну, який їх сюди направляв. А початок року, ви самі розумієте, тимчасові кошториси. От тільки зараз, скажімо, от вчора перший громадянин Алжиру був депортований за кошти прикордонників. Білет в Алжир куплений на кошти прикордонників. Ті ж, хто їхав раніше, всі їхали за свої власні кошти. Ну, закон передбачає, що депортація за кошти іноземця. В разі відсутності таких коштів, це за кошти вже держави України. Ще попали в телевізор, телебачення.